Ілля Київрій проходив стажування цього року в лютому в агенції територіального маркетингу. Займався, можна сказати, дата-сайенсом. Я цікавився маркетингом і цікавився програмуванням і шукав щось таке, щоб я міг поєднати це разом. І тут виявилося, що якраз в лютому була розробка проєкту автоматизації аналітики. GMA називався цей проєкт, і якраз він був про автоматизацію цих всіх маркетингових аналітичних процесів. Ця тема є мені цікавою, це поєднання економіки і програмування. І це все висвітлюється в цьому проєкті. Що було цікавого, що було важливого, наскільки взагалі це порівнюється з основним університетським досвідом, навчанням в університеті? Ну, це не порівняно взагалі з навчанням в університеті, оскільки в університеті в нас майже взагалі практики не навчають. А саме тут я навчився роботи в команді, оскільки це була перша практика для мене. І навчився знаходити потрібну мені інформацію, якої мені не вистачало, і використовувати її в тому, що я роблю, ефективно. Як це допомагає зараз тобі навчатися в Unit Factory? Недавно зараз я проходжу відбір в Unit Factory, і це дуже допомогло мені, оскільки там методологія peer-to-peer і самонавчання, тобто без викладачів. А тут я навчився знаходити інформацію, як я казав, і також peer-to-peer трішки навчився, оскільки я спілкувався з працівниками агентства соціального маркетингу. Яке ти зараз місце в рейтингу займаєш? Як допомагає добиватися успіхів, результатів? Тому що це проєктна, я так розумію, зайнятість. Так, проєктна зайнятість. На даний момент я займав 3-е місце в рейтингу всіх пунктів Unit Factory. Ну і як ти думаєш, які найважливіші фактори успіху, які допомагають саме займати топові місця? Комунікабельність дуже важлива, там, оскільки потрібно допомагати іншим. Без цього ніяк можна дізнатися щось нове від когось іншого. І також, щоб тобі допомагали, потрібно спілкуватися з іншими, питати в інших студентів. Також знаходити потрібну інформацію, вміти з всієї цієї маси інформації в інтернеті знайти ту, яку нам потрібно, і правильно її використати на практиці. Чи відчуваєш ти, що темп навчання, темп свого розвитку, він збільшується? Так, звичайно, збільшується. З кожним днем так виходить, починаєш працювати все більше і більше. Там надзвичайно швидкий темп на полі, потрібно працювати по 14 годин на день. І, звичайно, в результаті цього розвиваються твої навички програмування, навички спілкування. Без вихідних, так? Без вихідних. 4 тижні кожного дня. Ну а що ти думаєш, тобі найбільше допомагає тримати темп? Ну, прагнення стати кращим, набувати нових знань і працювати над тобою все більше і більше. Кожного дня я встаю з тою думкою, аби скоріше приїхати в Юніт і почати робити нове завдання, щоб досягти своєї мрії. Для того, щоб для досягнення мрії треба дуже багато працювати і наполегливо. І ось такий темп якраз. А як ти її мрію цю вимальовуєш, які вона має риси, чому вона така магнітна, така солодка, яка тебе зранку після 14 годин праці мотивує йти? Загалом в мене є мотивація до праці, а так просвічувати, що не дуже мені подобається, неприємно від цього. І завжди хочеться щось робити, щось вивчати нове, щось цікаве. Ця мрія, для досягнення мрії, як я казав, треба багато працювати. А чому вона така магнітна? Хочеться якось автоматизувати ці процеси, які загалом відбуваються, ніхто за це не береться, тобто працюють так, як є. Не хочуть, так би мовити, погіршувати собі життя. 14 годин потрібно працювати, працюють 14, а можна це полегшити вдвічі, втричі, використовуючи навички програмування
поєднуючи його з економічними навичками, автоматизуючи ці всі економічні процеси, які відбуваються. І за допомогою програмування можемо цього досягти. Ну а задачі ти вважаєш досяжними? Чи Так, звичайно, досяжемо. наскільки? Тому що там я знаю в Unity там зараз 1/3 вже відсіялась, так? Так, Вони- з 280 чоловік залишилося 180. Ну, це, звичайно, морально дуже важко і фізично, оскільки по 14 годин на день працювати трошки, це весь час потрібно сидіти за комп'ютером і програмувати, виконувати завдання, весь час брейншторм, бо кожне завдання потребує інших навичок, інших знань, і над кожним завданням треба подумати, а завдань інколи буває 14-18 на день. Кожне завдання, чим далі ти пливеш по басейну, тим складніше йдуть завдання, набагато Чим вищі складніше. хвилі. Тим вищі хвилі, тим складніше рости далі. Морально важко, складно, оскільки бувають такі моменти, там дуже складна система, оскільки якщо 17 завдань і неправильно, наприклад, друге, то зараховується тільки перших 2, останні відсіюються. І може помилитися, і вже в тебе не пройдений день. Тобто не на 100%, може навіть фейлить з 40% бути таке. І через це морально не витримують, типу, думають, що нічого не виходить. І йдуть. Що б ти порадив би тим, хто хотів би досягнути цілей там, майстерності в навчанні, хоча б навчанні, тому що зараз практичних завдань перед тобою не стоїть, але перша планка це безумовно навчання, розбиратися, навчання вчитися. Так. Потрібно вміти правильно вчитися, вміти знаходити інформацію. Бо серед тої всієї інформації можна знайти багато непотребу. І Що для потрібно цього, це фільтрувати. що для цього треба? Щоб ти порадив би, наприклад, тим молодим, амбітним або не молодим і не менш амбітним, які хотіли б вирватися з тих старих форматів, старих рамок, в яких вони. В основному потрібно дуже багато комунікувати з іншими, хто знає краще тебе, або навіть гірше комусь пояснювати, так більше засвоїться інформація. Якщо ти її зрозумів і комусь ти її пояснюєш, ти ще більше поглиблюєшся в неї і більше розумієш її. А щодо пошуку інформації в інтернеті, ну це вже залежить від людини. Тобто тут потрібно також виділити на це достатньо часу, щоб профільтрувати все, що знаходиться там в інтернеті, і вибрати все те, що потрібно, і використати його. Ну так в двох реченнях ти міг би побажати щось. Так, ну, звичайно, багато працювати над собою, над своїм внутрішнім я, також над своїм інтелектом, розвиватися весь час. А для цього потрібно дуже-дуже багато працювати, для того, щоб досягти цілей. Ну все, тоді дякую, удачі і нових цікавих проєктів із AIM, з Unit Factory, і з Google.